Опівдні протестувальники на 15 хвилин перекрили рух транспорту на проспекті Соборному між зупинками вулиця Гагаріна та площа Фестивальна. У руках тримали плакати: «Вільнянщина проти кар'єру», «Поліція, будь із народом», «Запоріжжя, підтримай». Сьогодні БЗК вже знову залазе на ту територію, де планують кар'єр, і почали земельні роботи. Ми не допустимо кар'єру, бо це здоров'я, життя наших людей, дітей. Ми хочемо жити в чистому довкіллі, ми хочемо просто жити. І це стосується і запоріжців, бо по каскаду річок, по каскаду водойм, це все піде в річку Дніпро. Після цього учасники акції попрямували до Запорізької облдержадміністрації, аби поспілкуватися з представниками влади. Під час руху закликали запоріжців долучитися до їхнього протесту. Ви розумієте, що це буде? Ми сьогодні, на жаль, не так багато, але ми, вся громада, люди, просипайтесь! О пів на першу протестувальники зайшли до будівлі облдержадміністрації. На другому поверсі у приймальні Олександра Старуха секретарі повідомили вільнянцям, що керівник зараз відсутній, поїхав із робочим візитом у регіон. А хто є з керівництва області? Скажіть, будь ласка. А ну, а можна його запросити, будь ласка? Ну, де він? О, бачите, а де його прийом? Після цього вільнянці намагались зайти до приймальної першого заступника голови облдержадміністрації Володимира Шустова. Ганьба! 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 Ну, а де перший заступник? До протестувальників вийшов Володимир Шустов, попросив дотримуватися карантинних вимог, припинити деструктивну поведінку і забезпечити роботу державної установи. Представники громади є? Є. Документи, які посвідчують особу. Це є. З документами, з масками, залишайтесь. Забезпечте мені дистанцію друг від друга на дистанцію 2 метри. 4 квадратні метри на особу. Розрахуйте. Депутати міської ради. Ви будете нам розказувати, як нам вставати, чи як розставати? Звісно. Ну, зачем ви нам будете розказувати? Вдіть маску, забезпечте дистанцію. Я вже здорова людина. А я теж здорова людина. Ну, так зачем ви мені розказуєте, що я дуже не те? Може мені в паті вжатися відсюди, чи що? Та ваша права, можна вжиматися. Ну, так не треба мені розказувати, що мені робити. Зайдіть дистанцію від мене, будь ласка. Ну. І тембр трошки поменше зробити. У розмові із посадовцем вільнянці озвучили свої вимоги – зупинити будівельні роботи кар'єра до завершення судових процесів, що тривають у судах Запоріжжя. Тобто рішення по судовій справі ще немає. Немає. Так 2 роки не призначають, ви ж почуйте мене, тому судовий я вам не кажу. Призначають. Не призначають, за моїм позовом. Не призначають. За вашим позовом, за моїм об'єднаним. Так, це позов. Адмінпозов розглядає наш адмінсуд. Ні, Київський. З вашими матеріалами. Я ж не можу зараз даже вести повністю діалог. Володимир Шустов пообіцяв учасникам мітингу перевірити висновки робочих комісій, які працювали в облдержадміністрації і досліджували вплив на довкілля видобутку кааліна. А також попросив у представників Вольтери результати їхніх досліджень, аби ознайомитися з ними. Після розмови з посадовцем вільнянці, близько 20 людей, поїхали до місця будівництва кар'єра. Ця діяльність з боку активістів, якщо їх можна таким словом назвати, і в даний час і вже деякі експерти і професійні екологи кличуть як екотерористи, намагаються прикриватися і виступати від ім'я всієї громади. Але сьогоднішні дії підтвердили факт того, це є чергова маніпуляція, коли там 12 чи 15 осіб, які мають причетність до Вольтери, може фінансово, я можу допустити ще іншу, прийшли на поле безпосередньо місця виконання робіт. Місцеві мешканці селищ Зеленого, Біляївки взагалі не вийшли, тому що вони зрозуміли, що це є маніпуляція і обман місцевого населення. Створення більше 100 робочих місць, я думаю, це таким чином ситуація взагалі корінним способом зміниться, наверное, краще до нас в сторону. Нагадаємо, безстрокові акції протесту вільнянців проти будівництва каолінового кар'єру у селі Зелене Павлівської територіальної громади тривають із січня цього року. Комісія при обласній державній адміністрації, що цього року вивчала результати досліджень 2 українських інститутів, зробила висновок, що видобуток кааліна є цілком безпечним. Натомість вільнянці вбачають у цьому загрозу для здоров'я людей і наполягатимуть на проведенні нової оцінки впливу на довкілля, повідомив представник громадської організації «Вольтера» Дмитро Буркот. Ольга Ларіонова, новини на Суспільному, Запоріжжя.